Охрівче без занурення в ополонку. Вода цього дня вважається цілющою. І чи так це? Розпитаємо мого колегу Руслана Сміщука, який перебуває біля Дніпра. Руслане, я тебе вітаю, вітаю тебе зі святом. Чи багато бажаючих сьогодні скупатися у річці? Олександре, вітаю. От зараз ми знаходимося на Оболонській набережній. Тут, на одній із заток Дніпра, яка вже вкрилася тонкою кригою, облаштували місце для водохрещенського занурення. Періодично йде сніг, мінусова температура, десь 1-2 градуса нижче нуля, вітер. От чисто по відчуттях дуже холодно. Проте от такі погодні умови не заважають людям. Вони досить масово йдуть сюди, занурюються, купаються. Здебільшого це дорослі люди, чоловіки, але є жінки і навіть дітки. От ви зараз можете побачити, як це відбувається. І це дуже різні люди. Хтось вперше взагалі купається в крижаному Дніпрі, а для когось це стала традиція. І от у цьому році Україна офіційно вперше зустрічає водохреща за новим календарем. Але здебільшого люди, з якими я спілкувався, люди, які купалися, занурювалися, кажуть, що вони не звертають увагу на календар, а їм просто цікаве саме занурення у крижане Дніпро. Клас, супер, всім рекомендую. Не дуже віримо, ми просто випробуємо себе. Правда, скільки років, Олег? Років 10, мабуть. 15 років. Купався, але я в релігії не розбираюся. Так, чисто з друзями зібралися провести час. Тут на облаштованому місці постійно чергують рятувальники та медики, які у разі чого прийдуть на допомогу. Але спілкуючись з фахівцями, я от зрозумів, що вони не дуже добре ставляться до таких купань у крижаній воді, особливо в умовах періодичних повітряних тривог і потенційної можливості авіаудару РФ по столиці. Тим не менш, ці люди на своїх постах наразі інформації про якісь ЧП саме на облаштованих місцях для занурення не надходило. Тож таке занурення, якщо здоров'я дозволяє, відносно безпечне. В цьому році, 6 січня, перше празднується свято Водохреща, тому є 18 постів організовано. Місцеві органи влади про них знають. Там стоять, чергують рятувальники, КП «Плесо», КАРС і служба ДСНС. Дбають про безпеку людей, які роблять процедури купання. В разі тривоги бажано прослідкувати в місця, де є укриття. Такі облаштовані місця будуть працювати до самого вечора. Лише рятувальники, ще раз повторюють, і просять у разі повітряної тривоги не скупчуватися, а йти з берега до найближчого укриття. Студія. Дякую тобі, Руслане. Нагадаю, це був наш кореспондент Руслан Сміщук.